Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Олег Катков, головний редактор військового порталу «Дефенс Експрес». Олегу, вітаю, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Доброго дня, дякую за запрошення. Перш ніж ми перейдемо до нашого обговорення актуальних тем, традиційно закликую наших глядачів не забувати підписуватися на канал «Січас», так само підтримувати цей стрім своїми коментарями та своїми вподобайками. Так ви оперативніше отримуватимете всю важливу і необхідну інформацію. Олегу, власне, 2 січня в топі обговорень одне з питань було, наскільки часто ворог може повторювати атаки, подібні до того, що пережила Україна 29 грудня, ну і, звичайно ж, 2 січня. Скільки накопичено ракет і наскільки ворог міг модернізувати ці ракети? Наскільки швидко він їх виробляє? Чи, власне, ті ракети, які він випускає по Україні, це те, що щойно вироблено із конвейера? Таке комплексне питання. Я розумію, що прогнози річ невдячна, але от ваше бачення ситуації, наскільки такі страшні інциденти можуть повторюватися часто? Ну, ті строки, які вже оголошені відносно атаки там 29-го, атаки 2 січня, то це вже дає певну, скажімо так, простір, часовий проміжок, наскільки часто він може це робити. Але треба розуміти, що в останніх атаках не всі засоби далекобійного ураження ворога були використані одночасно. Зокрема, наприклад, останні атаки у минулому році, там не було крилатих ракет «Калібр» взагалі, тобто про них не заявлено. І у останній атаці було лише 3 ракети «Калібр». Причому ворога, ну, у Чорному морі було ракетоносіїв, яких вистачало для одночасного запуску 20 таких ракет. У останній атаці 2 січня не було використано ракети Х-22 з літаків Ту-22М3. Тобто тут важливий аспект тому, що якщо подивитися на попередню зимову ракетну кампанію ворога, то зазвичай там був такий розпорядок. Тобто перше, один день в тижні – це масована атака з використанням величезної кількості засобів далекобійного ураження, а на наступний день приблизно 50%. Тобто сказати, що є певний точний там проміжок часу, який ворогу необхідно для того, щоб завдати повторну атаку, ну, навіть меншими силами, ну, неможливо об'єктивно. Тому сказати, що він якось має там накопичити додаткові ракети ще, навряд. Справа в тому, що якщо брати його основний засіб далекобійного ураження, який є наразі, це насправді не крилаті ракети, це шахеди, то, ну, кожна ніч їх збивають. Тобто ворог кожну добу запускає там декілька десятків шахедів, і це для нього стало основним засобом далекобійного ураження. Відносно крилатих ракет, то якщо брати статистику, то починаючи з вересня, ну, фактично навіть жовтня, листопад, грудень, то ворог, ну, дуже обмежено їх використовував в принципі. Зокрема, якщо навіть літом в середній там були пуски за місяць 70, там близько 100 ракет часом, то, наприклад, у жовтні там було, якщо не помиляюся, лише 8 крилатих ракет. Це означає те, що, враховуючи те, що він їх виробляє, це означає те, що все, що він не випустив, пішло на склад. І кількість, ну, оціночна кількість ракет, які крилатих ракет саме, які може виробляти Російська Федерація, оцінені головним управлінням розвідки Міноборони. А мова йде про, якщо не помиляюсь, про 75 крилатих ракет на місяць загалом. Тобто туди входять і крилаті ракети Х-101, туди входять і калібри, і ракети до комплексу «Іскандер-К», тобто, ну, ракети Р-500. Тобто за 3 умовні там осінні частично часткові зимові місяці ворог міг накопичити додатково десь 300 ракет. 70 з них було використано, зокрема, лише от в останній атаці, і, що не помиляюсь, близько тієї самої цифри було використано наприкінці року. Тобто за ці 2 атаки він вистріляв десь 1,5 виробни, ну, майже 2 місяці накопичення своїх ракет, в принципі. Крила так само. Відносно іскандерів балістичних, кинжалів, то тут питання, скільки він їх реально виробляє, там дискусійно. Там, скажімо так, невеличезне виробництво, можливо, мова йде про десяток таких ракет. І треба розуміти, що насправді і використовує ворог і іскандери М, і
кинжали доволі епізодично. Останнім часом так дійсно були постійні пуски цих ракет, але у порівнянні з використанням, кількісному використанні крилатих ракет це, звісно, не порівняти. Відносно обстрілів з зенітно-ракетних комплексів А-300 А-400, то тут взагалі можливо не вимірювати ворога достатню кількість цих ракет, засобів самого ураження в грі самих зенітно-ракетних комплексів. І такі обстріли є просто постійними, методичними. І враховуючи їх низьку точність, то цілями є місто, а цілью саме терор українського населення. Тому знов-таки виробити якийсь там графік, за яким ворог буде завдавати ударів, це приблизно те саме, що говорити про те, що в нього ракета на 2-3 тижні. Олегу, ви згадали про Х-22, так, ворожу ракету. Чи, власне, в інформаційних пабліках можна часто побачити Х-22 і в дужечках Х-32? Я правильно розумію, що Х-32 – це модифікація цієї Х-22? Якщо так, то наскільки ворог зміг її вдосконалити, чим принципово вона відрізняється? І, власне, про ці ракети ми ще із минулого та й позаминулого року чули від наших повітряних сил України, що Україна не може збивати ці ракети. Тож, як тими наявними засобами, які є, і які засоби потрібні для того, щоб боротися із цією ворожою зброєю? Одразу уточнення. У повітряних силах не говорили про те, що вони не можуть збити їх в принципі. Була заява відносно того, що такі комплекси, як такі комплекси радянські, по-перше, комплекси, всі комплекси, які були станом на 22-й рік на озброєнні, вони не могли збивати Х-22. Тобто там просто були якісь доволі дивні повідомлення, наче слитні з кулемети її там збивали. Водночас, після доволі такої події, коли ця ракета влучила безпосередньо у житловий будинок, там був скандал з одним з блогерів, який тепер виступає на Дніпропетровщині, якщо я не помиляюся. Так, і там був ця дуже неприємна історія з українським відомим блогером, який зараз виступає за мир, дружбу, жвачку з Російською Федерацією і розповідає про хороших русських. І після цього командування повітряних сил воно просто зазначило те, що на той стан в Україні не було Петріотів, не було самті, те, що жодний зенітно-ракетний комплекс не може збивати Х-22, як не може збивати і балістичні ракети. Нещодавно була заява, що жодної Х-22 не збито, і це чомусь було пов'язано з тим, що Х-22 не збивається. Тобто кинжали ми збиваємо, причому зі 100% ефективністю, а Х-22, яка була розроблена, почали розробляти для розуміння ще наприкінці 50-х, у 60-х роках прийнята на озброєнні, під цього вона дійсно модернізовувалась, чомусь не можемо. Справа в тому, що ворог просто знає, де знаходяться основні засоби протиракетної вже оборони України у вигляді комплексів Петріот та Самті, які можуть цілком збивати високошвидкісні аеробалістичні ракети Х-22. Відносно Петріота, то вже неодноразово заявлено, що саме Петріот збиває кинжали, то і Х-22 ці засоби боротися цілком можуть і боротися можуть більш ніж успішно. Тому що, збивають значно складнішу ціль у вигляді кинжалу. Але, на жаль, їх дуже мало. Ворог знає, вочевидь, де вони знаходяться і не використовує ракети Х-22 для ударів по тих об'єктах, які прикриті, зокрема, Петріотами. Якщо так брати, то Х-22 використовувалося в останній раз, те, що точно відомо, що це було Х-22, під час удару по Смілі Черкаській області. На жаль, в Україні дуже мало патріотів для того, щоб прикрити всю територію України. Ворог це чудово розуміє і просто селектує цілі для ударів Х-22 саме таким чином. Тобто відносно різниці між Х-22 та Х-32, справа в тому, що Х-32 вона є модернізацією Х-22, яка знов-таки була розроблена, стала вже в експлуатації у 60-х роках, у 70-х модернізовувалась там до рівня Х-22М, Х-22Н, і фактично Х-32 мала називатися умовно там Х-22М, Н, чогось там далі. Але у РФ, тому що модернізація Х-22 була вже зароблена, фактично реалізована. Тобто вона ще була, дослідна робота в цьому напрямку була ще у Радянському Союзі. Вони просто назвали її по-новому, тому що вони так роблять з точки зору просто комерційного успіху. В них така традиція. Тобто називати будь-яку модернізацію новою назвою.
Це стосується усіх їхніх озброєнь, включно з літаками, танками, все та інше. В чому різниця? Х-32 задекларовано має більшу дальність. Якщо Х-22М має дальність 400 км при вазі бойової частини 960 кг, то Х-32 нова версія, має більшу дальність, вони декларують до 1000 кілометрів, але за рахунок зменшення бойової частини. Наскільки вона була зменшена, невідомо. Але об'єктивно, якщо зменшити бойову частину, то можливо досягти збільшення дальності. Кількість цих ракет, які вони можуть виробляти, невідомо. Тобто у зведенні від Головного управління розвитку Міноборони України, ну, тих таблицях, які демонструвалися безпосередньо ще на початку минулого року, вже минулого року, так, то там не було зазначено. Тобто, скоріш за все, певну, якусь там геоматичну частину вони можуть виробляти, але використовують Х-22, причому для того, щоб використати Х-22, ще й необхідно і провести її відновлення, тому що, знов-таки, ракети дуже старі. Також відомо про те, що ворог, ну, про це заявив Шойгу під час візиту Кім Чен Іна до Владивостока, коли йому там, як в Діснейленді, показували все російське озброєння, то там Шойгу заявив про те, що нібито є модернізація Х-22 з збільшеною дальністю та вагою бойової частини до у півтора рази, тобто близько там 1700 кілограмів виходить. 1800. І в чому аспект? Невідомо, чи є це дійсно ракети, чи це була просто така заява з Шойгу, але, ну, скоріш за все, це цілком можливо. Тобто збільшити дальність за рахунок викидання тієї архаїчної апаратури у вигляді радіолокаційної головки самонаведення, тому що Х-22 – це ракета протикорабельна. За рахунок цього вивільняється значна маса, яка заповнюється вже бойовою частиною додатковою, і, можливо, там дійсно вони змогли збільшити певну дальність. Олегу, ви цікаву фразу сказали, невідомо, чи є насправді, чи лише на папері. От у цьому контексті хочу продовжити з приводу російських новітніх винищувачів Су-57. Вони реально є, чи коли Ростяк каже про те, що вони там збільшили за минулий рік виробництво удвічі, це лише бравада? Дуже важко оцінювати насправді виробництво у Російській Федерації, тому що вони не говорять кількість. На кадрах, які вони показують там з заводу, коли там щось злітає, можливо, взагалі демонструється один літак. І вони говорять про партію. Тобто, ну, партія з одного літака. Тобто, насправді, доволі значна кількість формулювань, які вже відпрацьовані десятиріччями у Російській Федерації, а до цього не менша кількість десятиріч за часи Радянського Союзу, дозволяють розмилювати реальні дії і видавати їх зазначно більше. Ну, це традиційно взагалі для Кремля, але, от, наприклад, передали чергову партію. Партія, невідомо, всього складається. Можливо, з одного літака. Партія. Ну, всі там поаплодували, всі понесли цю новину. Оцінити реальну кількість вироблених дуже складно. Якщо рахувати, нехай там партія була по дві машини, то тоді, ну, якщо там порахували просто на заході, то загалом РЕ випустила бойових літаків два десятки. Ну, тобто там, якщо брати конкретні дані, то мова йде про 6 Су-34, мова йде про 4 Су-57 і 10 літаків Су-35. Не знаю, які величезні цифри, але вони їх дійсно виробляють. Відносно Су-57, то, ну, взагалі це абсолютний провал російського оборонно-промислового комплексу, тому що літак Су-57, він фактично створювався, знов-таки, за часи ще, ну, накреслювався. Тобто проєкт під назвою ПАК-ФА, перспективний авіаційний комплекс вартової авіації. Він накреслювався, що насправді ще за часи Радянського Союзу, знов-таки, і якщо от просто взяти будь-яке новітнє аналоговнітне російське озброєння і здряпати китайську фарбу, то там буде напис «Made in USSR». І він так і не вийшов в тому вигляді, під який він конструювався. Загалом, от ПАК-ФА, він конструювався у відповідь на американський винищувач п'ятого покоління F-22, який вже знятий з озброєння, який вже у США списують, насправді. Він мав бути от просто калькою, включно, наприклад, з такими доволі складними речами, як пласке сопло.
і новим двигуном. Двигуна нового не вийшло, плаского сопла не вийшло. Вважати Су-57 винищувачем п'ятого покоління край дискусійне питання, тому що так його більш дебільшого називають лише у Російській Федерації. Наявність боєздатних літаків ще під величезним питанням, тому що загальна кількість зроблених передсерійних навіть літаків Су-57, тому що зараз йде таке виробництво малої інтенсивності, причому з відставанням вже, якщо не помиляюсь, років на 7 від графіка, то, ну, можливо, їх там ескадрилья. Із цих літаків ще не всі є у повному боєздатному складі, тому що цю кількість вкладені і літаки, які проходили льотні випробування як перші машини, фактично. Плани у РФ наразі, якщо не помиляюсь, останні, які вони озвучували, це лише виробити 72 таких машини, причому строк до 27-го року, скоріше за все, вони його знов-таки будуть переносити десь ближче до 30-х, ну, років. Тому об'єктивно Су-57 вони, ну, навряд чи будуть мати будь-який такий реальний бойовий, ну, вплив на перебіг бойових дій. І це, як мені більше здається, як танк «Армата». Тобто він, як показується на парадах, але він все там нібито брав участь у війні у Сирії, він нібито там брав участь у полях, на полях бою в Україні, але його ніхто не бачив, тому що він настільки секретний. Ну, це чергова російська маячня. Ну, знов таки, Су-57-й, ну, за багатьма оцінками він не дотягує до будь-якого п'ятого покоління, і фактично об'єктивно у кількості 75 одиниць немає жодного, враховуючи просто його відсоток у строю від інших літаків ВКС Російської Федерації, ну, повітряно-космічних сил Російської Федерації, ну, немає бойового значення. А ще хочу з вами повернутися до теми. Вже так почали відповідати про кількісну, так, скільки ворог може виробляти винищувачів Су-34 і Су-35. 2 січня в оперативному командуванні «Південь» сказали про те, що Росія вже майже тиждень не атакує зерновий коридор. Сталося це після того, як були знищені 4 російські Су-34. 3 на Херсонщині 22 грудня, ну і ще один Су-34 24 грудня був знищений. З чим у Росії більша проблема? Із льотними екіпажами чи із виробництвом цих сушок? Ну, дивіться, виробництво тільки не озвучив, тобто мова йде, що брати Су-34С6 машину ціннішу, тобто це оціночні дані, ніхто точно не знає. Тобто, ну, РФ знають, але не говорять. Тобто 6 Су фронтових бомбардувальників, тобто Су-34 це фронтовий бомбардувальник, він не винищувач. І виходить 10 Су-35, а також 4 Су-30. Це вже багатофункціональні винищувачі. Виробництво є, тобто сказати, що проблема з виробництвом, ну, якщо вони їх виробляють, то ні, проблем немає у будь-якому випадку. Проблема з льотним складом, то треба просто розуміти кількісний склад повітряно-космічних сил Російської Федерації, тому що станом на 21 рік він був оцінений у 1100 літальних апаратів, з яких приблизно 60-70% це літаки тактичної авіації. Тобто це якраз винищувачі, перехоплювачі на кшталт МІГ-31Б, це фронтові бомбардувальники, це штурмовики та багатофункціональні винищувачі. Тобто і у цій парадигмі говорити, що у РФ завершиться льотний склад, ну, дуже складно. Те, що у будь-якому випадку втрата пілота – це значно, насправді, у будь-якому випадку це болючіше, ніж втратити метал. Так, це все об'єктивно, тому що підготовка пілота бойової авіації займає не просто роки, це 5 років, будучи курсантом, і це величезна постійна практика, і його об'єктивно готують, ну, років 8-10 для того, щоб, ну, він досяг своєї максимального розквіту. Тобто саме тому пілоти є, ну, вкрай шанованою професією, і, скажімо так, наприклад, відбір у пілоти винищувальної авіації, він передбачає те, що людина має мати виключно фізичну підготовку, виключне здоров'я, і, скажімо так, якщо ми говоримо про
ну, західні країни, країни НАТО, то, звісно, це без абсолютне знання вільної англійської мови і технічна освіта, професійна технічна освіта. Тому, скажімо так, підготовка пілота – це дуже довго. Водночас сказати, що РФ може відчути брак льотного складу, я не думаю. Про F-16 поговоримо. У 2024 році ми очікуємо, так, їх вже в Україні, а от російська пропаганда почала малювати в своїх якихось пабліках ці F-16 вже наприкінці 2023 року. Більше того, не лише почала говорити про те, що це доконаний факт, і ці літаки вже в Україні, але почали їх навіть там і збивати, і якось з ними воювати. Чому ворог так боїться F-16? Які в нього переваги, що поява цих літаків суттєво змінить, на вашу думку, на фронті з появою їх? Тут важливий аспект, тому що поки вони знищують лише у цих воєнкорами, вони їх знищують. А, наприклад, в вересні 22-го року офіційно Конашенков, речник Міноборони Російської Федерації, він повідомив про знищення Бредлі, які тоді ще навіть не, навіть їх не було в Україні, вони навіть не обговорювалися. І про їх передачу було офіційно оголошено лише через півроку. А, ну, реально на полі бою вони потрапили через місяців так де. Ну, але у офіційних звітах... Ну, дивіться, а ця ж полювання на Хаймерс так само, Конашенков там озвучував цифри, які не відповідали, власне, були, перевищували в кілька разів ту реальну кількість, які були передані в Україні. Так, це давно, теж... там не тільки про Хаймерс, там для розуміння, ну, просто продовжуючи тему авіації, у РФ знищили... понад 560 літаків повітряних сил України. Ну, з тих, напевно, 79 бортів, які офіційно були в Україні на 21 рік. І для розуміння, що таке от знищені росіянами 560 українських літаків, ну, це приблизно половина повітряних сил Сполучених Штатів Америки загалом. Тобто, ну, на фоні цього там 14 тисяч танків та інших бронемашин, там, ну, це вже таке. Тобто, за статистикою, офіційною статистикою так званого Кабміну оборони Російської Федерації, вони вже точно от доїли європейський сегмент НАТО, от виходить кудись там до Лісабону вже на поступах, напевно. От, ну, тому доволі складно оцінювати адекватність та взагалі вимірювати здоровим глуздом схибнуту логіку, що все можна назвати логікою, в Російській Федерації. А чому вони бояться F-16 тих? Ну, тому що це літак, який певною мірою може нівелювати, скажімо так, ну, урівняти і припинити безкарність. В чому величезний аспект? РФ зараз використовує свою тактичну авіацію фактично в режимі безкарності. Зокрема, от комплекти УМПК, які підвішуються під звичайні фугасні авіаційні бомби, дозволяють їх скидати з відстані 60 там, кілометрів як мінімум. Тобто є просто верифіковане відео, як вони їх скидають по... на півдні, і це відео, ну, було з високою точністю локалізовано. Там дальність мінімум 60 кілометрів, скоріш за все, дальність була взагалі 65-70 кілометрів. На ця дальність вона є недосяжною для комплексів, зенітно-ракетних комплексів середньої дальності. Тобто, якщо взяти, наприклад, там, я не знаю, найбільш далекобійний Арісті, який знищує цілі на дальності до 40 кілометрів, от поставити його просто у передній окоп, то він буде знищений там стрілецьким вогнем через 30 секунд, то він не достає. Можливо дістати, наприклад, з таких комплексів, як Петріот, тому що він має дальність 160 кілометрів, так звана зона абсолютного ураження, no escape zone, коли літак не може вийти за межі ураження, тобто якщо він одразу зафіксував пуск, ну, скидає все, робить протизенітний маневр та відходить на форсажі зворотнім курсом, розриваючи дистанцію, то там дальність оцінена для ракети GMT, яка і має дальність 160 кілометрів, у 110. Тобто, можливо, звісно, збивати Петріотом, але ми знов-таки повертаємось до цієї ситуації, що Петріотів край мало, і це дуже масивний комплекс, і його розміщення, ну, скажімо так, у прифронтовій навіть зоні, це величезний ризик для нього, і його втрата
враховуючи просто їхню кількість, буде дуже болючою. Тобто один час там втратити одну третю або одну четверту, нехай там гіпотетично навіть, комплексів, то, лише втративши один, це дуже болюча втрата у будь-якому випадку. Водночас F-16, вони в першу чергу треба розуміти, що не треба з них робити срібну кулю та панацею, от Україна там отримує F-16, там завтра там вже кораблем буде висіти білий прапор. Так, ну, треба бути реалістом, так, і не перебувати в рожевих окулярах і в зайвій надії. По-перше, треба відносно F-16 розуміти параметр такий, як не технічні, а, в першу чергу, кількість. От скільки F-16 може отримати Україна? От наразі мова йде от про збільшення число 18 машин. Це те, що, наприклад, Нідерланди вже розпочали підготовку до передачі. Офіційне повідомлення від прем'єр-міністра країни, про що її повідомив президент України. Згадуємо про кількісний склад повітряно-космічних сил Російської Федерації, так званих. Скільки Україна може отримати у 24-му році, в 16-х відкрите питання, за оптимістичними сценаріями, 3 ескадрилі до 36 машин. І це дуже-дуже оптимістичні цифри, можливо, ну, вже понад 1 ескадрилі, тому що 1 ескадрилі 12, тут 18 передається. Ну, будемо сподіватися, що буде більше. Другий аспект – це як їх будуть використовувати. Насправді, доволі прагматичний сценарій, який розписали, зокрема, аналітики у США військові безпосередньо, які мають досвід експлуатації в 16-х, це сценарій, за яким спочатку в 16-ті мають виконувати задачі протиповітряної оборони, тобто перебувати у тилових базах, де буде опрацьовано саме їх бойове використання, тобто цьому також треба навчитися, і тому що, ну, одна справа теорія, інша справа практика. Ну, тому що от українські пілоти та техніки завершують навчання, але реальна бойова експлуатація машини розпочнеться лише в Україні. І на першому етапі буде за виконання завдань протиповітряної оборони, тобто перехоплення крилатих ракет противника. На другому етапі почнуться ті операції, які вже виконуються радянськими машинами з американським озброєнням, зокрема ракетами AGM-8 HARM та плануючими бомбами JADAM-ER. Причому F-16 будуть використовувати це озброєння значно краще, але знов таки жодної новизни у цьому не буде. І лише на третьому етапі це роль не завоювання переваги у повітрі, тому що, на жаль, дуже часто мусується така фраза, мовляв, F-16 дозволить завоювати перевагу у повітрі. Ні, так не буде. Тому що, знов-таки, все впирається в кількість літаків. Але F-16 зможуть виконати вкрай важливе завдання з відігнання російської авіації від переднього краю і ліквідації тієї безкарності застосування далекобійного озброєння на кшталту МПК, тому що зараз от пілоти російські можуть це робити безкарно. Ну, з доволі невеликою верхідністю, насправді, от потрапити під вогонь якогось далекобійного зенітно-ракетного комплексу. Коли в Україні буде достатня кількість F-16, і вони почнуть виконувати задачі у прифронтовій зоні, такої можливості у ворога не буде. Можливо, буде вирішено питання, скажімо так, повної ліквідації застосування ворогом штурмової авіації у вигляді літаків Су-25 та армійської авіації у вигляді вертольотів там К-52, МІГ-28, тому що для F-16 це також буде доволі зручною ціллю, причому на доволі значних дальностях. Але, знов таки, більш предметом про F-16 може, ну, стане можливо говорити, коли, по-перше, буде точно оголошена кількість цих машин, яка прибуде в Україну, і їх конкретну модернізацію, тому що вже є розмова про те, що ці літаки мають пройти ще певні роботи, і, можливо, будуть модернізовані, а від цього залежить величезна складова бойових їх можливостей, тобто, банально, які саме радіолокаційна станція, яка буде встановлена у всіх F-16. І, по-третє, це яке озброєння буде передано до цих літаків. Тому що без озброєння F-16 – це просто аеротаксі. Олегу, щиро дякую вам за цікавий огляд, за важливу розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте підписуватися на канал «Січас». Так само підтримуйте цей стрім своїми лайками, коментарями, ну і поширюйте важливу інформацію, в такий спосіб її зможе побачити і почути якомога більша кількість людей.